кримчанка, я виросла, я какой-то украинский. Я сама могу на стриме. Чего? Маля в стриме. Пусть работает. Урочисте засідання Верховної Ради з нагоди інаугурації новообраного президента розпочнеться рівно о 10-й годині. Сховайте цей вам. Не пошкодуєте, що вас. Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Прошу голову Конституційного суду України вручити офіційні символи глави держави президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Прошу вручити знак президента України. Прошу вручити гербову печатку президента України. Прошу вручити булаву президента України. Офіційні символи глави держави. Після перемоги на виборах мій 6-річний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент». І тоді це прозвучало як жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Так, ми обрали шлях до Європи. Але Європа не десь там. Європа, вона ось тут. І коли Європа буде ось тут, вона буде ось тут. Вона буде в Україні. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. І наше найперше завдання
припинення вогню на Донбасі. Я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. А тут в Америку стріляв. Заяц. Готові до діалогу, але я уверен, що первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных. И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. Мы потеряли это сознание. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они чувствовали себя украинцами. Они не чужие, они наши, они украинцы. Дозвольте мені зараз процитувати одного американського актора, який став класним американським президентом. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про нас. Заяви перша написали на розчоти, заяви. Для тих, хто буде працювати. Да. Молодець! Молодець! Я, ви знаєте, я можу ще багато чого сказати, але українці хочуть не слів, а дій. Тож, шановні депутати, призначили самі інаугурацію в понеділок. Так. В робочий день. Давай, давай. Я бачу в цьому плюс. Це значить, що сьогодні вечірок не буде, будемо з вами працювати. А тому я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити. Але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую. О, сейчас будет выходить.